Переїхав з Вірменії, зрадив Україну і врешті виліз із глибин фейкової Ради міністрів. Окупаційний ватажок Криму Сергій Аксьонов оголосив про призначення відповідального за так звану промислову політику на півострові 33-річного Анушавана Агаджаняна. Новоявлений окупаційний міністр отримав перше завдання – до 1 лютого дослідити ціни на продовольчі товари у крамницях півострова та вирішити, як приборкати здорожчання. Вочевидь, передусім йдеться про яйця та курятину, ціни на які окупаційне Мінпромполітики Криму намагалося стримати у переддень Нового року. Не допомогло навіть запровадження нульової націнки. Яйца по 200 рублей, да даже по 150. Кто может купить? Попередні 4 роки Агаджанян обіймав тепле крісло першого заступника окупаційного міністра економічного розвитку, де імітував налагодження зовнішньоекономічних зв'язків. Розповідав про нібито інвестиційну привабливість окупованого Криму та марність західних санкцій. У розпал пандемії COVID-19 Анушаван Агаджанян хизувався запрошенням китайських інвесторів для нібито виробництва на півострові ліків від коронавірусу. Потім московські делегації брали його з собою на бізнес-форуми у В'єтнамі, рідній йому Вірменії та Центральній Азії. Запевняв, що невдовзі кримські вина та косметика підкорюватимуть світові ринки. Але далі балачок на пропагандистському телебаченні не пішло. Знаете, крымская продукция всегда пользовалась большим спросом. Это и с советского периода крымские товары пользовались большим спросом. Сейчас, на сегодняшний день, полностью они конкурируют со всеми мировыми товарами и услугами. Следующая бизнес-миссия, которая у нас планируется, она планируется в Республику Армения. Следует отметить успешные бизнес-миссии, которые у нас происходили в нашей дружественной стране Республике Беларусь. У нас с Беларусью уже заключены ряд контрактов. Успешно расширяем линейку продукции, которая туда экспортируется. Готовы на сотрудничество со всеми дружественными нам странами. До 2019-го Анушаван Агаджанян тинявся посадами в апараті окупаційної Ради міністрів Криму і кілька років очолював так званий правовий департамент окупаційної адміністрації Ахмеджита як член спілки молодих юристів Росії. Щоправда, відповідну освіту отримав у Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого у Харкові, який закінчив у 2012 році. І ще до окупації встиг попрацювати у кримському уряді консультантом відділу правового забезпечення. Але у 2014-му вмить присягнув росіянам.